У Сумах завершився розіграш Кубку Михайла Фоменка з футболу. У заключному матчі турніру зустрілись Липово-Долинський «Альянс» та футбольний клуб «Суми». Хто в підсумку переміг і хто здобув кубок – дивіться у сюжеті Олександра Качанова. Для Липово-Долинського «Альянсу» перемога у матчі значення не мала. Вони достроково завершили турнір на першому місці. Для «Сум» результат мав значення. У разі нічиєї сумчани обходили Вікторію і фінішували б у турнірній таблиці на третій сходинці. Перемога виводила б їх на другу сходинку, залишаючи за спиною Тростянець. У сьогоднішньому матчі першим номером грали липово-долинці. І на 38-й хвилині «Альянс» відкрив рахунок у матчі, відзначився Микола Агапов. На 40-й Андрій Герт подвоїв перевагу команди з Липової долини. А на 67-й хвилині гри Ілля Зубков замкнув передачу партнера по команді. 3-0 на користь «Альянсу». Я вважаю, що хлопці виконали великий обсяг роботи. Я думаю, що гра була цікавою. Хочу привітати «Альянс» з перемогою. Все виконали, що запланували. Отримали ігрове навантаження. Плюс сумістили гру з позитивним результатом. Ну і, звісно, виграли кубок Михайла Івановича Фоменка. Усі учасники турніру – Глухівський «Велетень», футбольний клуб «Суми», Вікторія з Миколаївки та футбольний клуб «Тростянець» – отримали пам'ятні таблички про участь у зимовому кубку Фоменка. Головний трофей турніру виграла команда з Липової долини.